52 мая на часах 28 часов 12 минут. Нас дивиться скільки? 300 людей. Хуляр людей. І ми на каналі Брутального футболу. Патреон для того, щоб нас підтримувати, або 80-ту бригаду. Все в описі є. Будемо дуже вдячні. І нашу сім'ю якраз прийшов дрончик, на який вся сім'я Брутального футболу збирала. Це дрон, на який ми збирали під час матчу, стриму Україна-Шотландія. Mavic 3. Який же ж красунчик. От, так що я думаю, я так подивився на нього, думаю, блін, а я би політав. Але розумію, що для того, щоб на ньому політати, треба вступати в ряди Збройних сил. І зараз дивиться, хотів сказати, дивиться зараз десь воєнком і каже, політаєш? Ну, які питання? Або штабіст, або літати. Тому я сподіваюся, що коли ви вже дивитеся цей випуск, коли ми його змонтували і випустили, то цей дрончик вже працює і палить рушню. Роман, до речі, були такі моменти, що ти вже міг, може, опинитися на фронті? Та прямо опинитися ні, але був момент, що я подумав, ну, типу, в мене були такі думки, що це цілком можливо. Просто я живу, орендую квартиру у Львові, і в один прекрасний день мені телефонують в домофон. Чи це? В домофон телефонують, правильно? Ну, можна і так сказати. Ну, він ніби для того і існує. Телефонують в домофон, я піднімаю слухавку, кажу «Ало-ало», туди-сюди, і мені кажуть «Ту з воєнкомату вам прийшла повістка». Я такий, кому? Ну, вам? Що вони неправильно сказали? Вам, що ж тобі сказали? Кому? Кому? Для чого це оточення? Кому? І воєнком називає ім'я власника квартири. Я такий, ну, окей, типу, його тут зараз нема, я тут живу, туди-сюди. Він каже, ну, відкрийте, я вам дам, типу, повістку і цей. І поїду далі, бо спішу. Я відкрив туди-сюди, він мені дає повістку, питає там, типу, де власник і так далі. Я кажу, там, ну, не живе за містом, я орендую. У мене було от весь час, поки ми з ним спілкувалися, у мене була одна думка, що він зараз каже, так, а ти хто? Я от теж дуже здивувався, чому він це не сказав. Тобто, фактично, тепер, сплачуючи за оренду квартири кожного місця, ти допомагаєш також ЗСУ в тому числі. Можливо, так би було, але він працює там на залізній дорозі, і тому він, типу, ще не проходить в категорію людей, які, там, яких привизивають. Так, спеціалістів з Укрзалізниці в них є якісь там, ну, ніби як бронь, захист, якось воно там при совках так називалось, так, зараз бронь, непонятно. Бронь, бронь. От вона мені бронь. Власниця сказала бронь. Я такий, ну, окей. Я недавно слухав інтерв'ю цього Кушового, і він сказав про те, що... Кушового, не Кушового отамана. Давай уточнимо, кого. Бо там петиція з'явилася, я бачу. Ну так, може ви бачили, з'явилася петиція про те, щоб дати кому? Зеленському. Ти так розумієш, скасувати інститут президента і поновити гетьмана. Гетьманство. І це, мабуть, зробили, до речі, прихильники Порошенка. Ну, це очолого гетьмана, ти хочеш сказати. Що, про що я говорив, чекаю, ви мене запутали. Зеленський вже також самочолий. Вийшло інтерв'ю цього Кошового, не отамана, а того, що Євгена, і на «Українській правді». І він там розказує про те, що, типу, я не вмію воювати, ну, типу, хай кожен займається своїм і так далі, що я там, ну, не боюсь, типу, там, стріляти і так далі. Але, ну, блін, кожен, напевно, боїться, там, не знаю, йти воювати і так далі. Ну, типу, не всім, кому приходять повістки, це там люди, які служили, чи там люди, які воювали, тому... Типу, і тим паче вміють воювати. Тому я не знаю, чи можна говорити про те, що там на фронті треба тільки тих, хто вміє воювати. Ну, типу, якщо не вистачає людей, то навчать тебе і тебе навчать воювати. Так, власне, ну, ніхто не вміє воювати. Він просто так сказав, що я не йду, бо я не вмію воювати. Але ж, думаю, більшість, хто зараз потрапляє на фронт, не вміє воювати. Напевно, він хотів сказати, що я очканув, типу, піти воювати, та? Бо там якраз розповідь про Пікалова, він так говорив, що, пішов, тому що він там ледь там не цей по блату йшов, щоб його взяли в Нацгвардію, а він от допомагає. Ну, не знаю, думаю, що Кошовий просто, він ж цей, він, напевно, себе вважає вже наступником цього. Боже, як його? Шарля Мішеля. Шарля Мішеля. Або Дениса Шмигаля. Або Дениса Шмигаля. Я думав, гетьмана Володимира. Це ж одне й те саме. Тому Кошовому попасти в полон було би трохи стрьомно, я так думаю. Тому що він би зразу все розповів на камеру. І навіть більше, ніж знає. Він же якраз розказував в інтерв'ю, що він вже там в списках давно, тому що в нього там родичі в Луганську. Ну, він ж ідеальний якраз був би. Кандидат, так. Було би цікаво послухати, як він каже, що Зеленський наркоман.
там що ще. Я лично, він би казав, я лично з ним сидів, курив, употребляв наркотики. Он неонацист, і да, от це нове зміріння, це нові нацисти. Ви б бачили, що ми робимо з цим. Його, до речі, можна було б видати за скінхеда ідеального. От бачиш, тому ми і дійшли до логічного висновку, чому Кошовому не потрібно йти воювати. Будь ласка, не пускайте ніхто Кошового, навіть коли він колись буде рватися туди. Бачите, як ми зайшли і як ми вирулили. Як спасти Кошового? Ну, Кошовий не на фронті, ми поки що також не на фронті, але в нас є дещо з фронту, що нам передали побратими Жені з 80-ї бригади, для якої ми збираємо кошти. Знову нагадую, що реквізити в описі. І нам сьогодні приїхав пакунок, ми його ще не відкривали. Ми так. Майже не знаємо, що там, тому що... Цікаво, але зараз буде анбоксинг. Боксинг. Трофей ДНРчик. Ти як посередині, то давай. Це наш боксинг дей. Щоб всім було гарно видно. Я сподіваюся, тут нічого не рване. Ой. Блін, от я тільки що хотів забрати стакан. Бо от бачив, це на випадок пожежі. Бачив, що це зараз так і буде. Опа. Так. Ага, і це у нас руснявий планшет. Так, Женя, розкажи, що це і звідки? Блін, ну це... Це планшет. Ні, взагалі, звідки 80-ка здобула ті трофеї? Це, друзі, трофеї з бою з псковськими десантниками. Це наші друзі ще з 14-го року, ми вже з ними от дуже часто пересікаємося, да? І от вони опять вигрібли пізди, і тут хлопці от нам передали оцих їхніх руснявих прикольчиків. Це вони я так всі... розумію, що бої десь були, десь коли було 9 травня, десь в тих межах, приблизно в районі Білогорівка, біля Сєвєродонецького регіону. Так, коли вони там переправи ці робили сумасшедші, Дюнкерк і це все. Так. От. Це планшет. Блін, ну такий, звісно, я не знаю, якщо це прям... Ні, ну просто це можна видати, в мене діда планшет, такий, мені здається, також було. Ні, це ну чисто... так, ну це от в кожного можна прям... в бабулі або в діда можна знайти... Так, звичайно, бо ж, в радянській шахті. Це все совків тягнеться, так, звичайно. Ну, а тут там можна в ньому, в принципі... О! Так, що це в нас? Петр Первий! Вау! Руський стиль! І це підтверджено також, що це сіжки, не скурені сіги псковських десантників. Вони абсолютно не скурені. Абсолютно не скурені. Ми не скурені, а вони не скурені. Пише Парадонтос, я не знаю, чому тут не написано. Мені знаєш, що тут сподобалось? Мені сподобалось, от, подробніше о последствиях і номер 8800-200-0200. О, красиво. Ну, це дуже символічна історія. Ну, я думаю, що вони вже десь там зараз можуть якраз позвонити по тому номеру. Так, да, от такі осішки. Вони вже позвонили, в принципі, їм відповіли. Ну, да, що їм ще треба? Не знаю, чи видно. О! Так. Ува! Це, да, ну, це я просто шеврон, не дуже розбираюся. Спочатку це може здатися, що це шеврон ЗСУ. Що це таке? Так, да, це шеврон однієї з руснявих мотострілкових бригад. От такий от. Зелененький. Рашистський хресток. Рашистський хрест. Да. І... Я думаю... Розкажи мені, будь ласка, так нас теж ж такі хрести використовуються. Чи це, ну, типу, як... Це такі, але не такі. Це такі, але не такі, так. Я понял. І найголовніше. І, я, да, так розумію, що це головний сувенір разом супер. З псковськими десантниками. Це супер лот, так, разом з псковськими десантниками. Спереду в якості м'яса, да, йшло донецьке м'ясидло, яке назбирали по вулицях. От. Ну, я не буду відкривати, нехай це буде просто політурка. І будемо показувати всередині. Тому що, ну, треба сказати, що це ніякий неофіційний документ, бо це, ну, це ж бананова республіка. Це бананові республіки, так. Міграційний... Так, паспорт виден міграційної служби Міністерства внутрішніх справ. А міграція в них де? Між Донецькою і Луганською. Між Донецькою і Луганською, так. І там візовий режим скоро ведуть. Так, це наш ровесник, 91-го року народження. Покажи, чи вчили, будь ласка. З города Снежного, я тобі зараз покажу. Город Снежний. До речі, дуже цікаво. Може це навіть... А що там, може він одружений там був? Ні, є якісь ще штампи там цікаві? Ні, тут немає, тут просто місце його... Може про пересічення його... кордону є? Між ЛНР і ДНР. Да. Між ЛНР і ДНР немає, хоча щось є. Ну, зато тут найголовніше, що пише, це воєнно-об'язаний відділ ДНР 17-го року. Це, в принципі, для цього і видають паспорта. Що з ДНР в ЛНР легше через Росію катнути. А що там, да, мені цікаво, остання сторінка, там якісь... Із положення, а паспорт
статті гражданина Донецької Народної Республіки. Тьфу ти, господи, прости. Ну, зачитай, так, там щось паспорт цікаве. Гражданина Донецької Народної Республіки являється основним документом, удостоверяющим личность фізичного лица, проживающего на территории Донецкой Народной Республики. Паспорт обязаны иметь все граждане Донецкой Народной Республики, достигшие 16-летнего возраста и постоянно проживающие на территории Донецкой Народной Республики. Лише и виключно ты прожив в ДНР, и тоді тільки так отримуєш цей паспорт. Звичайно. Ну, або якщо ти Пореченков, тільки так. Да. Так, по желанию физического лица в паспорте также производятся отметки о его группе крови, резус-факторе, паспорт, в который внесены сведения, отметки или записи, не предусмотренные настоящим положением, являются недействительным. Блин, а що за... відкрити тайну, що взагалі їхній за... паспорт не є дійсним, в принципі, ніде. А навіть в ЛНР. А що взагалі за прикол з групою крові в паспорті? Це вже як військовий. Це вже, виходить, полувійськовий квиток то сразу. Це коли де пишуть групу потрапив крові в полон ЗСУ, щоб подивилися, яка група крові. Щоб ти знав, яку групу крові п'єш. Угу. Ну, знаєш, може, там є в нас люди, які п'ють тільки другу. Мінус, наприклад. Не знаю. У нас смачніше, так. Гражданин Донецкой Народной Республики обязан бережно хранить паспорт. Ну, він не справився своїми обов'язками, на жаль. Об утрате паспорта гражданин должен незамедлительно заявить в территориальное подразделение миграционной службы. Давай може ми заявимо. Олександр Євгенійович, якщо вам потрібно знайти паспорт, будь ласка, звертайтесь, приїжджайте. Пишіть коментарі. Пишіть коментарі. Можна спробувати перетнути кордон ДНР. Україна. Але ми хохлої звірі, мені подобається. У нас просто нещодавно був у Львові відкритий концентраційний табір, пам'ятаєте? Не будемо забувати. Ні, там в західних областях. Ну, там писало в західних областях. В західних областях, ми не знаємо, де. Козецький зробив такий натяк, ти зрозумів, що десь у Львові, в хороших місцях, так, для військовополонених. Тому, якщо Олександр Євгенійович там, то, будь ласка, просимо звернутися. А зараз музиченьки, запрошуємо до забави. Ой, люди. Дякую за тезер. Ми порушили пункт 3.8. Запрещається изъятие у гражданина паспорта, кроме случаев, предусмотрених законодательством Донецкой Народной Республики. Мы не изъяли, мы его нашли. Так, тут ще на останній сторінці. Це якась тактика ведення бою? Це піраміда Маслоу, мені здається. Так вони ж на першій застрягли. Це якась радіосхема чи що? Я згадав, як сходив на радіотехніку. Так, тут якийсь шифр є. СС. Але чи... О! Схема сравнення. Мертва голова чи як? СС. У них схема сравнення. Це якийсь шифр, так. ГЕ. ГЕ. Це нова мова в ДНР. Генератор імпульсів. Думаю, що імпульси вже йому не знадобилися. СЧ. Я не розумію цей ДНРовський почерк, будь ласка. Це, блядь, електрик чи що? Дивись, реально, це ж якась ну, схема. Ну, СС, то електрик. Да. Це ж автоматично зрозуміло. Да. Як зрозуміти, що він електрик? Глін определяється. Сука, напише, звісно, як уйобіще, блядь. Чому як? Чому як? Да. Ні, це до речі, реально це схема, це контакти, це перемикач. Я ж, коротше, як колись, це не фізика, це навіть, ну, коротше, це радіосхема, де це щось можна спаяти. От я ходив колись на цю штуку і от згадав, оце там перемикач, це там умовно якийсь транзистор, там чи резистор, ну, в общем. Це транзистор. Ну, в общем, це якась, так. Я просто хотів сказати, що, може, він десь, знаєш, десь перебував в зоні бойових дій і там вирвав, знайшов якийсь зошит школьника і вирвав з фізики листочок, щоб потім посрати. Знадобився, да, а, от, щоб до якраз до цього папірця. Ну, прикольно. От такі в нас трофеї. Ми їх виставимо на брутальному футболі. Не їх, а може це все як один, назвемо його якийсь цей, збери русака по частинах. Пазл. І виставимо. Може, у вас вже є ще якась частина з колекції. Може, ви але ми вам, але хочете ми вам, зібрати весь пазл. Але ми вам будемо таке лего підганяти, будемо старатися. І от в кінці, може, ви зберете русака. Ну, я ще, до речі, ніде не чув. Я чув, що фонд «Повернись живим», думав...
якісь та, трофеї став на аукціон. Так, поплаву не казали про то. Але ж... та, досі ще ніхто цього не зробив, не буду казати, чи ми перші, чи ні, але от маєте можливість... Ну, але ми вриваємося. Будете в найближчий час та, зробити, придбати таку штуку, і всі виручені кошти якраз підуть на 80-ту бригаду. Щоб вони зажмурили ще трошки псковських десантників. Всіх, точніше. Пропоную продовжити рубрику «Що там в бананових республіках?». Недавно, нещодавно зовсім Донецьк почали обстрілювати. Руски кажуть, хохло-ізвірги знов знущаються над Донецьком, продовжують геноцид. Найцікавіше, що ну, 8 років пройшло з 2014 року, і на відміну там, від Харкова, від Чернігова, від більшості наших міст, Донецьк стояв ок. Типу, не враховуючи там провокації, які робили русаки та, разом з сєперами. І тут от якраз під інформаційний привід, під те, що нам передають там зброю, гімарси, М270, Донецьк починають масовано обстрілювати. І в донецьких пабліках місцеві пишуть, що от, типу, там, вистріли там, звітом з Макеївки, прильот по Донецьку. І є там частина людей, які там кажуть, що от... Блін, це що там? Наші вважають нас, наші, ну це типу сєпари їхні, вважають mm-hmm. там за повних ідіотів, думають, що не знають, звідки стріляють, чи вони думають, що що? Що вже ЗСУ під Донецьком? І я так почухався і думаю, ребята, взагалі-то в мене для вас погані новини. Збройні сили України з 2014 року тримають рубіж, тримають укріпрайон в Пісках. Скільки би там русня не казала, я пам'ятаю, що була заява там ще 25 лютого про те, що ЗСУ будуть відкинуті на відстань, звідки вони не зможуть досягати Донецька, там за добу дві. Угу. Вже 100 плюс днів ми як стояли під Донецьком, наші сили, так і продовжують стояти. І от найцікавіше. Ну, я був в Донецьку, я був в 12-13 роках, але ну, я дуже добре його географію не знаю. Але Піски – це от буквально там закінчується Донецьк і починається зразу це його пригород. Та? Тобто це, от, наприклад, якщо там у Львові, це там умовно там Шевченківський район і там Брюховичі, чи там Личаківська, Винники. Чи Київ, там Вишгород, Оболонський район. Умовно кажучи, від Пісок дістати до вулиці Артема, там до залізничного вокзалу, до центру – це 8-10 кілометрів. Тобто, умовно кажучи, якщо би там... За пропагандою РФ ми би хотіли робити умовно, та у нас там неонацистський режим, ми би хотіли знищувати народ Бамбаса, то ми би за допомогою РСЗВ просто зрівняли би Донецьк давним-давно просто в порох. Блін, люди живуть і не знають, насправді, що вони і жили 8 років, і не знали, що вони живуть в облозі отих нацистів, у хохло-ізгіргів, яких вони так бояться. Тобто ми, насправді, дуже здорово триваємо позиції. Я знаю, що ти був просто в Пісках, того я хотів запитати, ну, от, наскільки це близько, бо я не знаю, так приблизно, там йде Куйбишевський цей район, Київський. Так, та це дуже близько. Ну, тобто йдуть Піски, от, Донецький аеропорт, і, да, і коли виїжджав... Виїжджав на самі позиції, то підходив, ти просто стаєш на холміку і реально весь Донецьк просто так на долоні. Краса. Все, тебе все можна видно. Питати, зачем бомбив Донбас, і ти такий, типа, так ми ж не бомбили Донбас. Взагалі сама оця фраза там, що, це... про те, що ви обстрілювали Донецьк 8 років чи там убивали. Це, настільки сама постановка питання, вона вже маніпулятивна, тому що, ну, типу, якщо ти починаєш на це якось відповідати, то автоматично виходить, що ти типу, підтверджуєш це. Хоча це не так. Ну, типу, можна подивитись там, чи звіти ОБСЄ, чи звіти ООН, де типу, чітко пише, там, скільки обстрілів було кожного року, і що найбільше там припадало на перші роки. Тобто... Це ж як один зі стовпів, прямо тих, на яких тримається вся оця руснява пропаганда, типа, чому вони взагалі почали цю свою так називаємою спецоперацію. А як це взагалі відбувалося? От без зайвого там трендіжа, та? Тобто ви там стояли на позиціях і ну, там ж були режими припинення вогню. Та, так, звичайно, да, це було все при, ну, це було все під час режиму припинення вогню. Ясна справа, що важка артилерія, це там вже починаючи від гаубиць там і вище, це все було відведено там в яку в 30-кілометрову зону, тобто біля нас там нічого не було. От, ну, максимум це могли б там бути дозволені, наскільки пам'ятаю, 82-гі міномети.
могли бути, тобто на озброєнні. І все, і отак це було. І, ну, там переважно були такі там, коли стрілкові бої, якісь ДРГ. Ну, міни нам прилітали, в принципі, часто туди на позиції. От, ну таке. От. І один раз нас жорстко накрили артою. В кінці нашої ротації вони нас прям розбомбили, ну, забороненим озброєнням. Ти якось розказував, поза подкастами, ти розказував про 14-й рік, і от як ви перший раз вийшли на зв'язок з русаками, і що це от була картина як 24 лютого, так? Як це було, коли це сталося взагалі? Що ви от зрозуміли, і коли був цей камінаут, що це от воює руська армія? Так, воює русня. Скільки я пам'ятаю, десь 24 серпня. Тобто, ну це все, регулярка. Все символічно, це регулярка. То прям регулярка. Це не враховуючи інструкторів, не враховуючи гурів. Звичайно, ЧВКшників там ЧВКшників, і так далі, гурівців. Та. От, а в нас була історія, що ми були в аеропорту. І... В Луганському аеропорту, так. І спочатку ми були там повністю заблоковані, а потім нам здійснили деблокаду. Наша ж бригада, окрема БТГ, плюс там ще з підсиленням, от, прорвали блокаду в аеропорт. І тоді аеропорт став для нас як плацдармом, по суті, для звільнення Луганська. От, і ми почали населений пункт за населеним пунктом, село за селом, тобто розширяти його, по суті, цей плацдарм, тобто одне село, інше, і наближатися до Луганська, і основна задача була перерізати там трасу на Краснодон. Це траса, по якій йшло все, по суті, сполучення Русняве в Луганськ. Ну, Краснодон, тобто, це ж якраз він і на кордоні. Так, він на кордоні, та, тому це була головна артерія, скажімо, це, постачання Руснявого. От, і під час боїв за одне село була ситуація, коли мого товариша взяли в полон, І в те село вже, тобто, зайшли з нами русаки, ну, втягнулися з нами в бої, тому що це було видно одразу. Це було видно по їх рухах, як вони йшли, ми от бачили прям піхоту. Це видно було одразу, що це, що це спеціалісти, це не ті обіз'яни, які там бігали. І коли мого товариша взяли в полон, в нього з собою була радіостанція. І там через деякий час вони його так взяли, пішли там, виходить, так би вниз села, бо село те, на жаль, ми не змогли зачистити повністю. Воно було так, як пополам, да, пів на пів. От. І там через деякий час там ми чуємо, нам радіостанцію виходять там. Работає руська армія. Подумайте о ваших жонах, дітях, здавайтесь, і от це от все. Оця от така психологічна давка на нас, 20-річних пацанів. Ну і він, в принципі, отримав ту же відповідь в радіостанцію, пішов нахуй. Корабельна? Так. Руська піхота. О, це ж було так. Ні, та насправді це ж така історія, таких історій було мільйон. Ну, типу, це нічого унікального нема, тому що часто ці, тобто, і канали співпадають в радійках. Ну, тобто, це несложно там вийти нам на русаків. Їм на нас, а нам на них. Отак от. Розкажи про оточення. Це цікава тема, ти зачепив. Як взагалі відчуття, коли ти в оточенні і ти знаєш, що зі всіх сторін? Та, блін, ну, хорошого мало. Та, от, ми були в повній ізоляції. І в плані того, що не було сполучення ні з зовнішнім світом, нам скидали, до речі, забезпечення також літаками. Ан-26 скидав нам боєприпаси, посилки Чугуєва. Ну, це прикольно було. Можна, от ти щось замовляєш там, да, і дзвониш там на определеному чоловіку, дзвониш там, от в мене є посилка, запхайте, будь ласка, на борт, там, знаєш, ну, підпишіть, типу, все, і да. Тип, і вона розліталася. Воно, блядь, розліталося, ти ходив потім ту посилку, міг півдня шукати реально. Бо деколи вони, ну, деколи вони дуже прямо точно, капець, класно, типу, скидали, знаєш, ну, деколи трошки були ці. Це на посилках можна вчитися бомбардувати, так? Так. Та, ну це теж мистецтво війни. Так, це теж мистецтво війни. От. Ну, і кажу, в оточенні жити взагалі не прикольно. Скільки днів це було?
Ну, це було до середини липня. Ага, це від початку самого, типу, з... Так, ну, тобто, чим от цей маховик розкручувався, да? Тобто, там, починалося з того, що ми там взяли під контроль аеропорт, і там ще рейси літали, Луганська Зоря літала, я бачив всіх футболістів, як вони сідали. Бачив всіх футболістів. От. Тобто вони літали, прилітала ще тоді Тимошенчиха і, блядь, Шуфрич. Ну, я навіть не сумняюсь. Блядь, бачив Шуфрича. І Медведчук знаємо. Да, ні, не було Медведчука. Кайфанув. Так, ми ж тоді жили спочатку в терміналі, от, в якому не можна було спати на ліжках. Це ви зайшли, взяли під контроль аеропорт, коли Рафаїлов, генеральний директор «Зорі», качав за ЛНР десь, да, там під СБУ, ну, чи, ну, де він там качав. Да, да, це, да, саме це в той було, момент було. Це саме було в той момент, так. Це взагалі цікаво, тому що ви ж, по суті, ну, взагалі перші люди, ти був контрактник, так? Да. Тобто ви підписали контракт, і ви якраз перші, хто попали під цей весь заміс. Так, да, звичайно, так. Да, це спочатку це все були контрактники. Тобто вам максимально... Коли ти підписав контракт? Я підписав контракт в лютому 2013-го, тобто рівно за рік до подій. От, нам ж як казали. Ну, якраз ті запитати, що, напевно, коли ти підписав контракт, тобі такі, типу, там нормально все, ми тут взагалі нас... там чіл. Ну. Я просто дуже запам'ятав цю агітацію, да, як один замполіт казав: хлопці, та підписуйте контракт, подивіться на контрактників. Вони не то, що нічого не роблять, вони взагалі нічого не роблять. І як вам взагалі нічого не робилося в Луганському аеропорту? Так, да, от насправді прямо от взагалі. Слухай, я розумію, що не можна підготуватися, всіх страх, там можуть зараз багато кого і з наших знайомих, в тому числі, зараз мобілізують, і ти нічого не мієш, не знаєш, мобілізують в тому числі людей, які не мали ні служби, ні строкової, ніякого бойового досвіду. Ну, у вас він все-таки був, тим більше, що ви там десантні війська, тобто ви там взагалі, в принципі, мали би вважатися елітою, та, але досі ні, ну, ніякого не було. Ні, ми і були боєготові, та, ну, одні з... Три прыжка і всі приколи. Так, та, ну, але тим не менше, ну, страх він нікуди не дівається. Ні, та, звичайно, звичайно, всі люди. Що би ти сказав, от, взагалі, люди. Може, нас слухають хлопці, дівчата, кому прийшла повістка, або кому може прийти? Не знаю, звичайно, трошки важко рівняти. Ну, по-перше, треба розуміти, що, звичайно, зараз масштаб війни, він такий, звісно, ти зразу попадаєш в пекло. Нерівняно, так, да, переважно. Ну, це ж, знову ж таки, багато факторів залежить, там, який ти підрозділ. Ти можеш попасти зразу в пекло, ти можеш попасти, там, умовно, в ближайший резерв, да, там, побути чуть-чуть в тилу, щось трошки там от, подивитися, почути пару прильотів, пару прильотів, зрозуміти, що це таке, ага, вже почнеш собі там прикидувати, що, звідки, ховатися там і так далі. От. А, да, можуть і кинути прямо одразу в м'ясорубку. Та я не знаю, по підготовці ви будете однозначно, що там по-любому не кинуть там одразу там тебе з воєнкомата, як багато хто думає, або там і ці там деякі воплі, там прям уже що там чуть не з воєнкомата і сразу кинули там на передову, да? Та треба перш за все вчитися на полігонах, слухати інструкторів, тобто, ну, нормально відноситись до занять, це буде там вогнева підготовка, інженерна підготовка, медична підготовка, що прям дуже важливо. От, тобто, ну, займатися самопідготовкою, навіть там, не знаю, блін, условно, після полігона ще лягти і в Ютубі щось подивитися. Ту ж саму тактичну медицину, ту ж саме. Ви самі бачили, як там багато хто вчився джевеліни і енлави користуватися по Ютубу і прям на ходу, блядь, ну реально. Мені так здається, що то деколи так було, що чуваки просто, він подивився, а через 5 хвилин пішов їбашити танк. Ну реально, мені здається, це ну, так там було. Там і насправді, типу, я так розумію, що джевелін настільки простий, що в плані його не важко. Ну, джевелін, я так дивлюсь, він... Ну, іменно по кнопках, може там, ні, по так... напрямку і та так далі. Да, але... це все... Якщо ти контру граєш, просто граєш контру, це взагалі просто. Так, це що взагалі ізі. Там немає настільки. Вриваєшся в міські бої. Єдине просто різниця з кіберспортсменами, що тут ще треба мати фізичну підготовку. Тобто хоча б підняти 20 кілограм на плече і пробігтися з ним якусь відстань. Так, звичайно. Щоб не бути таким, як чемпіон з CSGO Бумич, екс-гравець Наві. Тому, да. Якщо хтось знає, подивіться на нього, будь ласка.
Чому ми знову говоримо про москалів? Там явно фізична підготовка не блещ. Також вчитися рити окопи уже на полігоні, бо чим глибший окоп, тим краще. Ну, можна ще вдома, знаєш, там тато казав, тато там колись казав, там треба щось викопати. Ти відкий, потім, такий. Це прям аксіома. Чим ближче ти знаходишся до землі, чим нижче від рівня землі, тим в тебе прям от шанси вижити виростають. Так, да, особливо, коли ти саме воюєш в українській армії, не в російській, тому що наші Мавіки треті разом з гранатами ВОГ літають і закидують дуже точно просто траншеї. Вони знаходять цих всіх підарасів, да. Але я так розумію, що траншеї, в принципі, коли летять снаряди, вони самі по собі вже починають швидко купатися. Тобто там вже спрацьовує інстинкт виживання. Одного достатньо прильоту, щоб навчитися швидко купати. Звичайно, чим ближче прилетить, ти прямо от риєш як кріт. Ну, ти просто риєш, яка би земля не була тверда, ти риєш. Кажу таке. І можуть використовувати рельєф місцевості, якщо повезе, може, і рити не треба. Може, буде якийсь овражик собі, заліг і кайфуєш. Слухаєш той весь піздець, який відбувається навколо. Я, до речі, хотів ще зачепити тему. Ми вже стільки проговорили, стільки в тебе досвіду, і ми з моїм другом там переписувалися на рахунок там першого, другого подкасту, і він пише мені, типу, ну, що ти там стільки розказуєш, але він, типу, написав, чому ти не на фронті. Ну, це, типу, це не з поганих намірів, це просто він зацікавився, чому так. І, може, от нашій аудиторії буде цікаво, от, чому ти щоб, зараз блін, був би якийсь рейтинг запитань, чому не на фронті, думаю, зараз десь в топ-3. Запитів. Блін, ну от треба розуміти, бо справді те питання, воно таке, ну, таке трошки тригерливе, да? І особливо для мене, да? Бо я просто не зовсім розумію, ну, як я розумію, таке питання ти задаєш з наміром, типу, доїбатися. Ну, реально, бо тому що, чому тебе цікавить, що чому хтось не на фронті? Ну, це, типа, це щоб що? Дуже цікаво, в тебе бойовий досвід, і що, ну, типу, чому ти не воюєш? Ну, просто з інтересу. Я так розумію, Женя має на увазі в загальному, коли тебе чи мене питає, чому не на фронті. Так, це просто насправді... Тобто чому ти досі не здох? Так, от власне, для мене це, от, коли я таку фігню чую, це для мене от приблизно так звучить. Але можу, раз уж ми вже зацепили, то розкажу. На жаль, не можу бути, хоча дуже хочеться, але по стану здоров'я, що після першої кампанії, після от якраз аеропорта, отримав контузію, і от, на жаль, зараз по всім медичним показникам не боєготовий. Ну, я можу підтвердити, бо ми з Женєю, як десь їздили під Новий рік, пам'ятаю, в подорож, і хтось там з дітей кинув петарду, то я думав, що ми з Женєю нас там закине на машині десь в кювет. І ми всі зразу будемо 200-тим. Що це було взагалі, коли ти отримав контузію? Розкажи трохи за цей випадок. Це був... Це Луганський аеропорт? Це Луганський аеропорт, звичайно. І якраз звичайно, Русня йде всіма силами, так? Це Русня... приблизно після Дня Незалежності. Так, це було 31 серпня 2014 року, то офіційно мій один з, але то, напевно, такий от прям... День народження. Прям другий після справжнього дня народження. Прямо це конкретно другий день народження, коли Русня пішла фінальним штурмом на аеропорт, зібрала всіх, там, блядь, були буряти. Класична тактика Русні. Буряти, так. Знаходять одне місце і туди все. І зрівнюють його землею. Ну, вони, так, да, вони зрівняли аеропорт. Вони до того, звісно, його довго методично рівняли, але от в той день, прям з 4-ї ранку і десь там, знаю, до 9-ї, 10-ї ранку там просто не припинявся вогонь. Ну, от взагалі від слова. Ну, навіть пасать, вибачте, не можна було вибігти. Вже трошки на сходах. Що у вас тоді було, щоб відстрілюватись? Були гаубиці в аеропорту самому. От, наш артилеріст, були один дивізіон в аеропорту, а коли я вже там виходив, то побачив, що там на висоці ще наша одна батарея стояла. От, по суті, ну, з того, так, що я пам'ятаю, це був оцей і ще одна батарея гаубиць, щоб відстрілюватись. Ну, але, направду, тоді наш, звісно, артилеріст роздавав. Ну, ми потім чули, що то прям він став маестро.
за тих два місяці, то ми чули, що навіть русня за нього там винагороду оголошувала. І там така, ну не хочу пиздіть, ну то було, що то в районі там, можливо, сотня тисяч доларів, щось такого доларів. Плану, там сильно було. Та, яка його доля? Ні, з ним, до речі, все добре. Все добре, я не знаю зараз, він... Щось мені здається, що він не 80-ці зараз, але... Але насипає там, де треба. Так, думаю, так. Я майже впевнений. І це прекрасно. І це прекрасно, так, бо він прям маестро і майстер своєї справи. І також навчився на ходу. Ну, тобто, це ж все було... Так що Кошовий може йти навчитися. Це ти все... так дуже сильно хочеш просто побачити відео, де Кошового взяли в полон, і вся правда Зеленського, так? Та ні, ну просто та доля може настигнути і тебе, і мене, і Кошового. Типу, ну не можна виключати, що... Ні, ну Кошовий просто прекрасний трофей, мені здається, для русні, плюс його ще можна як за гордона видати деколи. Не? Ну, хай десь там чуть більше в тобі працює, ну я не знаю. А він якби якраз в полоні трошки похудав, бо зараз він такий гордон, а сам так би, от якраз як гордон, знаєш, нього скули би зразу видно було. Як Двейн Скала Джонс. Так, ладно. Ну так, їм якщо б треба було Кошового, до речі, записувати, їм би треба було десь далеко писати і велику камеру, тому що надзвичайний ДНРовський телефон, там пачка би не влізла. Кошовий шеймінг. Так, смішно. Ні, просто ж воно ж в аеропорту, воно ж можна трошки поговорити взагалі там, да, про... Про чуть про всю історію, да? Воно ж все починалося поступово. Тобто, от. Ти про нарощення зброї? Я про нарощення, та, і взагалі обстрілів, і того всього. Це в плані ще також відповіді, там, як там привикнути, умовно кажучи, там, якось там до війни там, і до бойових дій. Да? Ну, кажу, в тебе був такий шлях. Але в мене зараз, був такий вже. Шлях, та, зараз воно трошки, звісно, набагато, да, інтенсивніше, але починалося все там, ну, зі стрілкотні. Тобто там приїжджала обіз'яна на білій копійці, пам'ятаю, який-то таксіст. І він просто міг... Просто ріжок там випустити просто по аеропорту, типу. Ну і поїхати собі. Катається, ну, але... собі людина. Так. Ну так ми ж перед тим, коли заїхали в сам, ну там на окраїну Луганська, в якісь там, які-то там ангари, коротше, ми там щось тут три дня тусили. Тож приїжджали вже там, ми вас зараз тут сажом, коротше. Ну тобто вже почалися оці от угрози від місного цього, блядь, бантустана, донських казаків і от це от все. От. А потім все наросталося. Чим краще починав працювати руснявий воєнторг, чим в шахтах почали знаходити міномети, гради, гаубиці, і це все от так почалися. Міномети. Блінчика, потім... дуже нелегко витягнути град. Потім птури, да, і це було стрьомно. Потім ще ІЛ був, звичайно ж. Ну, ІЛ — це літак з нашими десантниками, який збила якась мавпа, наших. І там був також батько українського футболіста Дершлюка. Так, да, до речі, я як дізнався цей факт, я так щось взагалі... Да, це було... Як це було, до речі? Ти тоді... Це, звичайно, там ми всі, ну, ця картина переді мною стоїть вже давно. Це було прям, це було на наступний день після мого дня народження. Бо це було два дні народження. Це було 14 червня, та за день до того прилетіли. Це ж збили десантників 25-ї бригади. А за день до того на моє день народження прилетіли наші. Ті, що нас один підрозділ брав участь в боях за Слов'янськ. От, і коли вони вже там звільнили Слов'янськ, вони 13 червня прилетіли до нас. Це за день було до того. Вони сіли, все там розгрузились, тобто з підкріпленням, з технікою. І в мене день народження, мені ще класний подарунок подарували. Мені подарували на обід сардельку. А це я перепрошую, ніфіга собі делікатес. Та, і з таким синім бантиком. Це я підходжу до роздачі хавки, і от мені дають то, і з ним народження. Це було так so кайфово. Cute. Блін, вона була дуже смачна. Я от прям кайфанув. Я от сів, тримаєш з'їв. Тримаєш той смак досі? Так, да, я от сів, з'їв і кайфанув. Я думаю, що я не знаю, що можна ще Жені дарувати день народження. Після цієї сардельки краще вже нічого не буде. Може, якісь тобі сосиски підігнати, ще щось там таке. Головне з бантиком. Так, і, коротше, і на наступний...
І на наступний ранок, це було там дуже рано, це було, яка там вже не пам'ятаю, якась четверта, напевно, десь мінус година, ми почули такий вибух, що, ну, що? Типу, всі попідривали, всі повиходили і просто побачили просто величезне червоне заріво від того взрива, і хтось каже, ІЛ збили. І всі просто, ну, тобто, коротше, не знаю. Ніхто не повірив і, напевно, там довго перші пару годин просто не міг в собі то переварити. Та взагалі зрозуміти, як, що, да, як, що сталося. Там, ну от, от таке було. Жахлива трагедія. Так, то було жахливо, звісно. Okay, і потім... це було дуже, ну, це було прям... Це був удар прям, по вам? Де, прям моральний. Деморалізуючий, так, та, прям. І потім серпень, і вже... Русня рівняє аеропорт. Так, потім та вони почали рівняти десь ще з липня. Тобто ми десь так орієнтовно після червня ми вже переїхали в бункер. Там був в аеропорту був противопрям ядерний бункер. От такий, як у нас тут. Совковий, мощний, та ну, ну вибачте. Цей класний. Тут австро-угорський. Цей класний, але да, ну той був прям помощніше. От ми вже переїхали туди, тому що вже було там спати небезпечно. Ми спочатку там у нас було таке, типу, складське приміщення, вже було під житло наше обустроєно. Але чим ставав більший калібр, то вже постало питання, що треба переїжджати повністю в бункер. 31 числа, в 4-й ранку, почався. Добре утро, ми з Росії. Да, іменно того. Це був прям масований артобстріл, який, блін, ну, здалося, що вже до того просто, та до того утюжили, типу, ну, кожними днями, в принципі, дня без обстрілу не було. Ти такий думав, блін, більше вже не може бути, а тут та, ще більше. Та, тут уже прям, ну, шквал вогню, це от продовжувалось там з 4-ї ранку і там десь де-то там до 9-ї, 10-ї, і потім те все стадо попіздило на нас, там, танкова дивізія, псковські десантники, буряти, ну, коротше. Там були вся наша оця дружня компанія. Але ви мали зв'язок, типу, що там вам казали, зараз ми вас розблокуємо, чи взагалі ніякого навіть коннекту не було? Ні, та ми то, по суті, ну, на той момент ми були розблоковані. Але просто от то, що ми розширяли той плацдарм, коли там брали село за селом, але коли вже пішла Русня, ми там віддали... Опять же, оті крайні села, там, які ми взяли, ми мусили відійти з них, відійшли в аеропорт. От, і тоді почався цей вже масований наступ, який вже нам не було, ну, не було чим купувати, скажімо так. Ну, фактично, ми майже вже закінчували. Не те, щоб закінчували, але вже операція, так, вона наближалася до перемоги. Вона реально наближалася до завершення. Путін ввів основні війська. Так. Тобто вони якраз зайшли. Ми тоді, от пам'ятаю, ми тоді, ну, взагалі в дуже піднесеному настрої, блін, ми звільняли село за селом, і ми от вже прям от бачили кінець цієї всієї операції. Тобто, ну, було все досить близько, але Русня це теж бачила, і тому вела тоді свої кадрові війська, які тоді, в принципі, і вирішили долю там того протистояння. Я пригадую, десь також про це розказував Гіркін Стрілков, що там була панічна ситуація якраз в тих числах, вони тоді втекли зі Слов'янська якраз в Донецьк, і він каже, що він не міг говорити, але він знав інформацію, про яку не міг сказати всім, а навколо там вже люди починали стрілятися і так далі, бо розуміли, що як мінімум їх зачистять, а може вони будуть сидіти на тюрмі в українській, так, все життя. І на бутилці. Так, і тому треба буде відповідати десь в газі, або ще десь. І він каже, що я, ну, не міг, типу, цього розказати, але ми вже знали, що, типу, там готується, типу, захід якраз Русні. Оце якраз ті числа, коли почалась потужна атака. Так. І от, власне, тоді 31 числа нам віддали наказ виходити з аеропорта. Тобто, ну, організовано, нас там поділили по групам, відповідно. Ну, і сказали там, точку збору. Збираємося там-то. Як, звісно, вже хто там, хто буде як, вийшло так, що там вже хто як, звісно, добирався, то вже було
то вже було таке, але багато хто вибрався, багато хто ні. Але от і як відбувалося, да? Тобто нас поділили, пам'ятаю, довго не могли, ну це ж треба було вибігти з бункера і бігти. Скільки? Ну, там уже як кому, і хто куди буде бігти. До вас десь мали чекати умовні БТРи, так? Так, ну, так. Кому повезло. От. Катам можна так сказати. Що? Яка там відстань була? 200 метрів, 500? Десь було метрів 200, от, якщо говорити там про туди, куди. От я, наприклад, відходив, то було десь метрів 200. От, і, ну, я пам'ятаю, що от ми так стали, оці сходи з бункера, і от передні люди, вони от просто, ну, чуючи той шквал огня, а там уже і стрілки, ну, тобто, там уже не тільки там і снаряди, там уже і пулі, там уже все летіло, тобто, і, ну, чуваки просто так стали, оціпеніли, та зловили ступор, от такі штуки, от, також на війні бувають, коли от ловлять ступор, да. Ми там вже, ну, просто почали знизу кричати. Я там кричав, кажу: «Ребята, давайте виходити, бо, ну, зараз русня прийде сюди, постукає по каскам і скаже: «Добрий вечір». Ти в полоні, так? Так, ви в пліну, ВСУшники. Вот. І... Вдалося, до речі, їх розтурмосити? Ну, в общем, та, якось там вдалося, ще хтось. Я от, ну, я пам'ятаю оце, а там той, короче, кусок, я не пам'ятаю. Тобто, як там, ну, в общем, якось ми почали... виходити, ми з товаришем бігли, то все... Ти виходиш з бункера? Виходиш з бункера і просто, ну, я не знаю, я так просто, це такий був блокбастер в реальному житті, що, ну, це я взагалі... Місія нездійсненна. Так, в мене оця картина стоїть перед очима, що робилося, ну, то не знаю, як словами описати. От, і ми просто почали бігти. Ми бачили от там, ну, до того здання, то була там бібліотека, наскільки я так пам'ятаю. Так, там були книжки. Як пройти в бібліотеку? Так. От було. Найкраще місце для хорошого схову. Було перше, так, тому що це хоча б було, ну, була будівля, за якою можна було на початку перебігти і сховатися, там уже далі розбиратися, що куди і як. От. І ми перебігли, присіли до того, в товариша осколок в броніку торчить. Він такий: «Слухай, щось мені в спину прилетіло», каже. Ну, подивись там, да, подивись, що там. Кажу: «Чувак, та в тебе там такий осколок». Каже: «Нормально, добре, що це». Тобто його не зачепили, йому просто там... Ні, ну, прям в бронік. Тобто, ну, там кевлар прорізало, по суті, і от в нього торчав в спині осколок. А в спині? Ну, да. Ну, ну, я думав, що він... В броніку. Я поняв. Ну, просто ззаду. Не в самій, не в спині. Його не поранило, йому не пробило бронік. От. І ми сіли за цією бібліотекою, і тут стояв БТР. Але ми присіли, там уже недалеко вже і танки їздили біля терміналу русняві. Ну, звичайно. У нас там уже, по-моєму, я не пам'ятаю, чи в нас там ще залишалися танки. От, русняві, тут вже чути була ця команда, танки в терміналі. Думаєш, ого. От, і, коротше, я сижу, там була, там, далі вже там починалася, якби, ну, майже взльотка, були такі пожежні ангари. І я сижу і просто дивлюся, як от прям спереду мене починають лягати снаряди один за одним. Просто так там було десь 4 прильота, отак один, бум, другий, бум, третій, бум. І це, і я дивлюсь, що воно, сука, от прям от наступний, походу, от реально. Якщо буде ще один... З життів падає. Так, от якщо буде ще один, то, походу, от він мій, я його, походу, і зловлю. Ну, я направду тоді, в принципі, встиг, напевно, цей... Встиг уже тоді, оце вже все, напевно, ну. Але я ліг, от той, який там ще недалеко від мене розірвався, от тоді от мене контузив. Тебе вирубило, так? Так, мене вирубило, там на короткий час. І товариш мене там, все, вставай, там, піднімай, тобто, і от БТР, десь уже
Я встаю, десь уже з'явився водитель. Те, що мала бути історія, що БТР не заводився, я думаю. Так, так, так. Один, там було два, один не заводився. Ну, класика, то й кажу, давай, сідай, сідай на то, будь ласка, заведи. От, Вовчик сів, завів його. Це реально, це реально блокбастер, знаєш, це не заводиться, це... тут йдуть війська, ти що перемонтуєш. Так, так, ну і що вокруг робилося, ну це... Бракувало, що був той чувак, який виламує цей замок і починає ці два провода стягувати. Так, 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 це якраз снаряди йдуться один за одним. Снаряди лягають, так. І, в общем, ми сіли на цей БТР і почали їхати, і паралельно, ну, от та картина в мене теж стоїть перед очима, це от... Дорога, ці розкурячені дерева, все літає, і так ми їдемо і бачимо цих людей, які от просто біжать. Ну, просто біжать, зупиняємося. Ну, тобто, ми, коротше, там назбирали ще кого могли нормально. Ну, тобто, на Бетері вже майже не було де місця сісти, але все рівно, знаєш, з кожним їдеш, тут ще на одного треба знайти. І всі, коротше, там, ну, починають як там... Як індійський поїзд. Якось, да, на одній нозі там сидіти, хтось стоячи, там триматися. Ну, тобто, ми от їхали і забирали якнайбільшу кількість людей, які от бігли просто. Ти їдеш і бачиш, що от біжать люди. От. І тоді ми виїхали, покинули територію аеропорта, і потім там якось там добралися до того пункту збору, який нам визначили, до того населеного пункту. Такі от реалії війни. До речі, оскільки от Луганський аеропорт, да, він трошки, ну, він виявився в медійному просторі, да, от він виявився таким трошки забутим і ніби там, ну, тобто, Донецькому надали прям значення. Так, менш обговорюваний, тому що, звичайно, за час блокади в Луганському аеропорту не було і не могло бути там жодного журналіста. Тобто, висвітлення подій, ну, тобто, в Луганському аеропорті, да, воно було якби, ну... Хоча є, до речі, відео, де приходили буквально в квітні якісь дівчатка зі школи в Луганську і щось там вам дякували, співали... А, так, а ти про наше. Це був ще тоді цей такий Тимур Юлдашев, такий от якийсь луганський активіст. От він, до речі, от там загинув десь якомусь 2017 році, чи що, мені щось так стало якось. Бо пам'ятаю, що це от якесь патріотичне крило Луганська, да? Це було на Пасху. Вони приїхали до нас в термінал, там співали пісень, привезли нам паски, там солодощі. Ну, це от прям класний момент, бо мені запам'ятався, ті дівчата гарно там в вишиванках співали українських пісень. І от дякуючи прекрасним волонтерам луганським, які також, до речі, з Луганська, це люди, які допомагали нам. Ну, тобто, тільки ми зайшли в аеропорт, ці люди одразу ж там приїхали до нашого командира і, ну, навели, скажімо так, контакти, і там ми будемо вам допомагати всім, чим можемо, продовольством, розвідною інформацією, оскільки вони місцеві, тобто вони також свою величезну роль, ну, в допомозі нам тоді відіграли. От, і ці прекрасні люди, в них з'явилася ідея. От, бо я, знаєш, якось так собі теж думав, блін, може там про нас якийсь хоча б фільм колись знімуть, там, чи що, чи книжку напишуть, знаєш. І тут я пам'ятаю, і в них от з'явилася ідея видати книжку зі спогадами от учасників оборони Луганського аеропорту. От, я пам'ятаю, що я був якраз в Пісках, і от стою на чергуванні, і тут мені от дзвониться Анастасія і каже: слухай, тут така ідея в нас виникла. От, написати книжку про Луганський аеропорт, і ми хотіли в тебе взяти от, ну, по суті записати інтерв'ю. Звісно, я весь наряд, там 4 години, я знаю, десь по телефону говорив години 2, напевно. Тобто розказував там все, як, що, я пам'ятаю. От, і от вони видали цю книжку, вона називається «У вогняному кільці».
Тому... Лишимо посилання. Ми залишимо посилання, так. Да, я уточню, чи вона зараз, бо ну, там якісь теж обмежені тиражі були, бо теж були відповідні складнощі з випуском, тому що це все там за... Ну, це ж ніхто не фінансував, тобто це треба було десь якісь кошти знайти і так далі. Тобто якусь, якусь кількість екземплярів їм вдалося випустити, тому от, ну, залишимо посилання в коментарях на таку прекрасну книжечку. А що там не вказано, тут Женя згадає в бункерному подкасті, я так розумію. Да. Зараз якраз повітряна тривога, тому ми недаремно знаходимося в бункері. Нарешті. І повітряна тривога зараз, ну, фактично по всій території України. І я от собі згадав, що був випадок десь 3 тижні тому, коли повітряна тривога була десь близько 11-12 години тільки в Донецькій області і в Львівській області. Да. Взагалі, от з нічого абсолютно. Я пам'ятаю, як місцеві пабліки жартували про те, що це ідемо поляці. От, і, ну, от, просто взагалі не зрозуміло, чому такі речі деколи відбуваються. Там, ну, бо да. Тоді не сказали, що це, наприклад, була помилка, якась чи що, не знаю. Може, там дрон якийсь літав, який сигарети контрабандні там перевозив. Десь ні, сказали, написали, що це була помилка. Козицький записав звернення, що там сталася помилка насправді, і це була не повітряна тривога, а якийсь збій системи. А за що я це пропустив? Ну, але в будь-якому разі, коли щось не так, то можна сказати, це був збій системи. Так. Це не поляки зайшли, це збій системи. Ну, але не всім так пощастило, тобто не всім пощастило так з сусідами всім областям, як нам, не всій Україні. На жаль, так. Так, є ще мадяри, які відкрито агряться, а потім агряться через те, що ми агримося на них. І Закарпатська область, мені здається, заразилася от в мадярів чимось, та? От новина, Женя. Та от, ну, коротше, треба сказати, да, що там уже, звісно, переграли уже, що-то там пост видалили, але, коротше, Закарпатська область собі сказала, що от і до них заходять поставки європейського палива, і поки вони не закриють потреби своєї області, воно як би далі не піде. Ніхуя себе. Це що відбувається взагалі? А взагалі, мене от це дуже курить, тому що нема кращих ліків, кращих таблеток, ніж ракети. От один раз прилітало в Закарпатську область, і, в принципі, люди реально починають це забувати, те, про що ми говоримо, починають втомлюватися від війни. От найбільше, що мене тригерить зараз останнім часом, зокрема, це от Інстаграм Діви, та, які активно відновили свою діяльність, тому що кінець травня, початок червня. Все вже. Взагалі літо, купальники. Це ідеальний інстаграмний час. Так, і, ну, якби я розумію, що це нормально, багато, напевно, в Збройних силах України, хто розуміє, що так, вести такий спосіб життя, нормальний, мирний, ну, це окей. Ну, ніби як зато ми і воюємо. Але я не можу з собою нічого зробити. Так, я також. І я знаю також, ну, в кожного з нас є друзі, дуже хороші друзі, найкращі друзі також, які воюють, в тому числі, на фронті, і вони, ну, їх це просто зсередини вибішує, коли ти заходиш в Інстаграм, і там люди кальян курять, відпочивають, ці фотки висилають. Твоя фотка, твоєї сраки і сісок жодним чином не мотивує чувака, який знаходиться в Сєвєродонецьку. Взагалі, от ніяк. Коли ти ще, напевно, от зробиш якийсь підпис, от ми вже про це говорили, та, що я вдячний ЗСУ. Ну, хоча це буде дивно, ну, дивитись, коли ти виклав жопу, ну, і типу, не дякую за ЗСУ. Кальян. За що? За хорошу жопу дякую ЗСУ. Курю кальян, я маю можливість... дякую ЗСУ. Дякую ЗСУ, що цей табак зміг доїхати з Туреччини до Львова. Що його не розбило, знаєш, ракети не попали, і я от можу... ППО збило табачку. Звісно, можливо, багато варіантів. І це... Я не можу з собою нічого зробити, я кажу, що була ситуація, я йшов біля університету, і там же ж от масова ця фотосесія, колективний фотосет. Я йду, я вже сміюсь, тому що я бачу за колони хлопця, який от це розминає плече, бо видно, що він робить вже не 10-ту, не 100-ту фотографію, йому дуже важко. Я якраз заходжу за колону, бачу дівчину, яка отак от підняла бедро, я вже навіть бачу цю фотографію, я її замоделював для себе. Цим фотографам вже як в боксі треба, типу, чих-чих в перерві. Треба трошки готуватися, хлопці. Ну. Раз вже, якщо у вас є дівчина, ну, типу, тренуйте руки, будь ласка. Може вона його і тренувала, знаєш, щоб він плечем міг тримати джавелін або енло.
Зі стугною... Двоетапна підготовка. Бо зі стугною легше якраз. Зі стугною це фотографів, да. Стугна під наших чуваків, та, вона створена. А от з цим важко. Реально, я заходжу, і там між ними відбувається діалог. Він так, знаєш, сподівається на якусь емпатію, жалість від неї. А вона до нього каже, що? Нічого. І продовжує. Ну, фоткою, фоткою. Може бути жалість. Ну, типу, там вже всі зачекалися сторіс. І це, блін, біда. І взагалі Західна Україна, я от дивлюся, відбуваються концерти. Обов'язково... Захід України, я переб'ю тебе. Так? Ти впевнений? Я просто от єдина ще річ, яка стримує тут, оце, знаєш, от, ймовірний прихід білорусів, знаєш, наступ білорусів, та? Коли білоруси захочуть приєднати Західну Україну, чи який в них там, чи який в них там план. Та? Ти намисно це робиш? Вони ж кажуть, откуда почалось нападення? От, із Западної України, поэтому ми должны були первими это начать нападення. Не, ми це розв'язали. Та-та. І це от перше, що стримує ще, та? Бо от я кажу, заходиш в якийсь магазин, і там продавчиня, я один в магазині, і продавчиня каже, вголос говорить, виголошує переді мною промову, в мене є інформація, мого чоловіка, якого заберуть на фронт, в нього брат в ЗСУ, 1 червня білоруси йдуть на нас. Тепер же був апдейт, вже там 11 червня підуть. От, і це от якось так ще більш-менш тут якусь ситуацію стимулює, але, в принципі, оскільки дуже мало повітряних тривог і нічого, якби, в принципі, не говорить про те, що в країні війна, ну, крім того, що дійсно багато, от, крім тих людей, в кого є знайомі, родичі на війні, які цим займаються весь час, це, ну, я відчуваю, як прям от утворюється оце от середовище людей. Воно вже, росте, так. І я вже бачу цю всю риторику, яка буде відновлюватися в 2014 році. Тому що, ну, реально, блін, концерти відбуваються, їдеш там афіша, не знаю. Таяна виступає в підтримку Збройних сил України. Там Півоваров, підтримка Збройних сил України. Скоро відкриють нічні клуби в підтримку Збройних сил України. Да. Три пуха буде в підтримку Збройних сил Вхід України. За донат. Да. Поклав в труселя. В труселя. 50% буде перераховано на ЗСУ. Сіськи 70% на ЗСУ. Там сутенери, я вже бачу, там шльондре, дзвониш, там дзвонять чуваки, які там мали до того зв'язки, було 500 гривень, дзвониш 2000 гривень. Чому? Тому що на ЗСУ. Сутенерів вже благодійний фонд вже існує. Все, і ти кажеш, добре, мені на 4 години я зразу замовляю. Я зможу тільки 5 хвилин, але решта, якщо на ЗСУ, якщо то на ЗСУ. Якщо на ЗСУ, то да. Будь ласка. Ні, в мене теж, я згадав, от у мене була недавно ситуація, що оце теж нагнітання, мабуть, може білорусів. Я просто, от, я коли зайшов уже в магазин, там були тільки продавчині і от якийсь чувак. І я зайшов, і я вже просто, я не почув початок, але випливаючи з того контексту, він от питає в продавчині, а ви ховаєтесь, якщо тривога? Вони такі, одна каже, та вже щось зараз не ходим, типу, одна каже, та в мене хіба підвал, то я щось не знаю, чи йти, чи ні. А він каже, ну от зараз треба буде вже ховатися. Ховайте. Ну, тобто, розуміємо, що є в нього якась інфа. Від військового. Та, ну, не знаю від кого, але от він... Сам військовий. Він прям, військовий думає? Він прям наполягав, що от, каже, буде от зараз, коли будуть тривоги, ви ховайтесь. Він мав додати, ховайся в бульбу. Білоруси її рухати не будуть. Ну, завершуючи тему з білорусами, та, я сподіваюся, на день виходу цього подкасту, бо в нас ситуація по білорусах змінюється що хвилини. А вас, я хотів, до речі, про білорусів. Дякую, вас... що ти мене перебив дуже вчасно. Так, нас родичі я немає в Білорусі. Ні, я думаю, ти хочеш це якраз. Але в Шацьку ми всі були. Тому я би хотів якраз сказати, що я думаю, що білоруси не підуть, бо їм треба буде наступати через Шацьк, Шацькі озера, а для білорусів це просто lovely zone. Ну це ж реліквія, святиня. Це... Максимум, чому можуть зайти білоруські війська, це щоб здатися і зайти та на світязь. А йти їм, до речі, бо зараз, хто не знає, то світязь дуже сильно висох, їм треба буде там, ну, дуже далеко йти для того, щоб окупатися. Я собі уявляю, ця ситуація, вони будуть йти, ну, типу, там все, заряжені, йдемо воювати, і то, знаєш, тільки підходять до Шацьких озер, тригер спрацьовував, вони такі, купатися. Yeah. На екзоні. Вода. Яка війна, вони, знаєш, вони перемикаються, і зразу всі йдуть, світязь, і там топлять. Світязь резорт. Світязь дуже глибокий, вони з найглибше, по-моєму, найглибше навіть озеро України, там 50 метрів, і скільки глибина тому. Просто от я ще хотів чому завершити цим, тому що от є ще такий один експерт, Олег Жданов. Це взагалі я не знаю, звідки він взявся, тому що їх треба було розмножити, бо не всі, мені здається... А він українець?
Ні, він українець. Ну, Жданов. Так. Жданов, Болотніков, ні, звісно. Тому, просто, ні, ну, по паспорту, я не по етнічному. Я дійсно питаю, я не знаю, хто він. Як по паспорту? Росіянин? Ні, я думаю, що його б вже просто закенселили, і Віталій Гордієнко зняв би відео. Хороших русських не буває. І от, ну, Арестовича не всі могли вже взяти до себе на ефір, бо ж ну, бо він так всюди. Він цілий день зайнятий ефірами. І всі, кожен канал придумав вже якогось свого експерта. І потім їх теж інші канали почали розбирати. І от Жданов, він, в принципі, такий виглядає, знаєш, як маминкін син, знаєш, оцей от історія про 40-літнього дівственника. От я на нього дивлюсь, він от такий от експерт от, візуально і інсайди такі ж дає. Або ну, інсайди циганика. І він от був також нещодавно заявив, що та там 25 тисяч військ, він щось знає, там він знає, що білоруських військ є 20-25 тисяч, і він каже, Путін може держать Лукашенка, і тот дасть приказ на наступлення білоруської армії в Україну. То Лукашенка веде війська в Україну, каже він, якщо Путін його дожме. Ну от, війна закінчиться, коли будуть завершені бойові дії. Да, дякуємо да, за таких дякуємо за інсайд. Да. Дуже спасибі. Інсайд рівня Ігор Циганик. Я дуже люблю, коли я просто я у Львові і якийсь прильот, мама завжди пише: "Ти вдома?" Вона собі уявляє, що Львів це як, не знаю, як наше село Добряни, що там, ну, якщо впаде, то я прям в епіцентрі вибух. Десь так. І я завжди оце чекаю, ну, типу, бачу там, або ще вона мені писала, коли в Стрийському районі щось сталося. Вона пише: "Ти не знаєш, де то сталося?" А я ж не знаю, де то сталося, тому що ми, ну, нас немає інформації, де то сталося. І вона мені починає зразу ці всі інсайди, цих всяких Гращенків і так далі. То щось то кидати, я кажу, типу, та яка різниця, ну, типу, нам не обов'язково знати, де стався вибух, якщо ти навіть його не чула. Тому таке. Це, до речі, відрізняє дуже сильно по психології, по сприйняттю від людей, які проживають, зокрема, в Донецькій області. Ти от це зачепив, і я собі згадав розмову з хорошим другом, також підписником нашого каналу, читачем Андрієм. Він з Константинівки, і його рідня там зараз проживає. І Константинівку обстрілюють, хоч це вважається зараз, що це тил, типу, бо там часто наші бригади заходять, типу, ну, це вважається як тил. Це так. Вважається але тил, її так. Все-таки русня досягає Константинівки, тобто деколи потрапляють, він каже, що він зранку прокидається, дивиться там новини, обстріляли Константинівку, він телефонує мамі, додати щось там не міг дозвонитися, мама піднімає трубку, 6 ранку, і він каже, що там вас там? Та нічого, тато збирається на роботу, так вас там прильот. Та яке то все нормально. Зараз папа знає. Це що, прильот? Папа дзвонить на роботу, і там мама відзвонить через 15 хвилин, каже, що? Та ні, та все нормально. А що? Каже, та да, попало там біля роботи, повибивало вікна, і шефа там снарядами побило. Каже, папа зараз пішов, там якраз вікна заклеюють. Каже, ну нормально, нічого, працювати будуть. От, це, от власне, так. Да. Це чим далі от від фронту, тим більше страху. Ну, бо людина звикає до всього. Мем з псами. Так, от можемо, до речі, згадати Артема Албула, клятого раціоналіста, який також нам розповідав, як він був в Миколаєві, жив на останньому поверсі, і каже, що до всього, в принципі, можна звикнути. І от він наскільки раціональний, він каже, що от психіка оце сприймає. Тобто ти максимально підлаштовуєшся до обстрілів, спочатку там з РСЗВ, потім так, там з арти прямої. Я кажу, ну звикнути тільки не можу до того, що відключили воду. Це от найгірше, що може статися. Так воно насправді працює, так. Да. Я би, до речі, хотів би, може, частково відбілити людей, яких оце, ну, от, може, бачили відео, коли там русня заходить в якісь там наші міста, і їх там деколи зустрічають там місцеві жителі, ой, накінець-то дождались. Мені відчуття, що не всіх цих людей треба булити, тому що після того, що сталося там в Бучі і так далі, може, коли ти не маєш зброї, і на тебе йдуть, типу, люди з зброєю, може краще, типу, підкосити під дурачка, ну, і зробити так, ніж розуміти, що якщо ти, ну, типу, почнеш бакувати, то тобі просто вистрілять в голову. І, може, оці всі відео, типу, не варто їх сприймати так, як там, ну, що, от, вони раді бачити русню, а, типу, що вони просто, ну, бояться за своє життя. Ну, так дивись, так вони взагалі можуть просто там, умовно, не виходити, да? Не думав про таке. Тут питання швидше, чому вони не хочуть евакуюватися.
Ну, це дуже делікатне питання, насправді, це бо дуже, можуть не евакуйовуватись, насправді, люди, в яких є там родичі, за якими треба доглядати, так, там, або діти, і тобі страшно, ти не знаєш, куди їхати, і ти не знаєш, яка ситуація там, наприклад, в країні. З іншого боку, треба говорити про те, що попри те, що ці території були там завжди в складі України, зокрема, 8 років війни, в нас дуже багато є росіян, ну, етнічних, та? Тобто русських-русських. І там реально багато людей, які чекають от звільнення. Ну, це умовно, якби там твій населений пункт потрапив під окупацію, і ти знаєш, що йдуть Збройні Сили України, його зачищують чи звільняти. Так? І, звичайно ж, ти будеш підтримувати відступ, та, чи звільнення будь-яке там. Ну, я умовно думав би, блін, розхерачте мою хату нафіг, та? От, ну, і тільки звільніть от від окупанта, та? Я думаю, що абсолютно є там така кількість людей, люмпенів, просто совків, які, ну, це підтримують. Тому це теж можна сприймати і так. З іншого боку, що досить сильно нервує, це от знову ж таки повернення зараз в Україні, от якісь таких настроїв знову до тих, що були там до 24 лютого. Просто дуже багато в соцмережах бачу людей, які приходили на українську мову, вже перейшли на українську мову, чи в тому числі в тіктоці, вони знову починають відкочуватись. У мене, ну, от це люди, які вже були перейшли, в них знову виникають російські пісні, в них виникає там, ну, завдяки чому ми недавно бачили там в чартах, та на перше місце вийшов трек був «Суєта». Та «Суєта», от наводять суєти. І це от знову ж таки це вільні території, це там і Київ, і захід України. Тобто люди починають повертатися, і це показує, наскільки, в принципі, дуже легко українську культуру асимілювати, та, тому що робота там сотень років проти там 30 років незалежності і тільки 8 років війни і там 3 місяців війни вже такої повномасштабної, вони не можуть змінити структурно так ситуацію. Тому це насправді досить так болісно і, на жаль, да, це печально. І це тригерить, і знову ж таки це повертає нас до попередньої розмови, до того, що, ну, на жаль, тільки гострі конфлікти, вони от роблять зміни, коли люди вже не повертаються. Сплеск патріотизму, виходить, пройшов, да? Уже не сейв Маріуполя, вже суєта. Але от, наскільки я бачу, ну, от, наскільки ми можемо бути в різних аудиторіях і там оточенні, от, наприклад, мої підписники і там, ну, моя, от, ми ж, по суті, живемо от в цих підписниках і знайомих, правильно? І от, ну, я бачу сторі своїх друзів, і я в них, типу, всіх бачу там, чому треба відмовитись від російської, типу, чому російська це погано. Типу, ми це всі, виходить, репостим, але є якась аудиторія людей, ну, типу, може там в інших регіонах і так далі, які от оцю пісню «Суєта», типу, викатують наверх. І от я думав вже, що, ну, типу, що ми вже відмовимося від російської всі в Україні. Але виходить, що відмовились там я і от люди, які на мене підписані, або я на когось підписаний. Ми взагалі зараз входимо в дуже небезпечну фазу. Чим більше буде з часом нам не будуть постачати зброї, чим більше війна буде входити от якраз цю фазу застопорення, та, тобто будуть вкопуватися обидві сторони, більше буде вимотування, буде падати навантаження на бюджет, менше люди будуть донатити. І знову ж таки тут Росія буде дуже класно заходити от цими гібридними інформаційними атаками, і чимало людей будуть піддаватися цьому впливу, чимало будуть повертатися оце в лоно інформаційне Росії, знову ж таки там, чи під хороших русських чи ні, тобто там буде риторика потрохи змінюватися, і от будуть вилітати, знову ж таки, ці всі теми, про які ми вже забули після 2014 року. Тобто це от там історії, там, аля, не все так однозначно, політики винуваті, давайте домовлятися, і от це там буде з часом. Це все дуже, Зеленський. Так, це дуже показово, наприклад, на прикладі Німеччини. Я навчався в Німеччині, і от я перебуваю в цих всіх пабліках, там українці в Берліні, в Мюнхені, українці в Німеччині, і там на мітинги виходить 300-400 людей, а виїхало там величезна кількість людей. Це от вже знову ж таки, тобто вони знайшли роботу, їм там далися це, і в мене також от є там в тіктоці десь там відео, де наші приїхали, чувіхи і перед будівельниками в Берліні танцюють напівстріпуху, і записують це все і викладають в тікток. Щоб що? Щоб що? Щоб набрати лайків. Ну, типу, люди не виходять на мітинги, інші питають, їх закликають. Тобто, ну, це оця маса активна, бо їх там проходить 300-400 людей на мітинги, там, наприклад, в Берліні. Пам'ятаєте оці фотографії з перших тижнів, скільки людей було? Зрозуміло, що там було багато німців, але тим не менше.
люди перестають ходити, також з'являється інформація про те, що там вже от багато там українців, які потрапляють в дуже незручні ситуації, в тому числі. І це також впливає, відповідно, і на соціум, в якому вони перебувають. Тобто німці це сприймають, і в тому числі також вони там менше передають зброї, менше допомагають гуманітарних далі. Це ланцюжок подій. Так, це ланцюг. І це найбільша проблема, з якою ми будемо насправді стикатися. В общем, вже виїхали і живуть собі хорошо. Так. Ну, живуть собі вже. Я ще на кінець хотів про цю окрему аудиторію людей сказати, яка в мене теж є. І я для них, можливо, навіть виріжу цей окремий кусок і скажу, будь ласка, не на публікуйте. Patreon. Ні, не на Patreon, так. Але не публікуйте, будь ласка, коли ви пишете якісь сторізи про росіян з підписом «руські». Це неправильний етнонім. Руських вже немає. Ну, з часів 1772 року, коли був поділ Польщі, так, відбувся. І от до того було там руське воєводство на території Галичини. Все. Це от остання згадка. Останні русини. Так. Тобто, ну, українці, зокрема, в Галичині називали себе українці-русини. Так, тобто, це наша історія. Але ніяк не русаки, не свинособаки. Не розумію, хто... І коли, і чому вирішив, що руски стали руськими або руськими, ще якимись. Це абсолютно неправильно, ні як з філологічної точки зору, ні в принципі. Ну, бо це може здаватися, що це... Та, бо виглядає, це якось змішалось. Типу, вони не... І от це завдання було русні. Типу, це завдання було русні з самого початку. Ну, от, типу, розмити оці поняття, тобто, чому була взята назва, типу, Росія, якщо, ну, хтось там забув, ЗНО здавав, то можна згадати, що Росію як державу, як імперію в цьому концепті, яка вона існує, створили два українці. Один галичанин і один киянин. Один з Самбора, з Явора. Привіт. Дуже сумно. Стефан Яворський, до речі, якого хріна у Львові є площа Стефана Яворського. І другий чувак, який от Петру Першому припідніс цей весь концепт і сказав, що має бути назва Росія, Російська імперія буде такою, це Феофан Прокопович. Киянин, два чуваки, які були уніатами, греко-католиками, навчалися на Заході, один в Польщі, інший в Римі. І двоє вони поїхали на заробітки в Росію, а так як в Росії не було освічених, в принципі, церковників, тому що церковна, знать, духовна тоді була, в принципі, інтелектуалами, і Петро такий, о, умний я, блядь, надовсяння, о, ти і ти, блядь, заєбісь, вона мені нравиться, да. А вони двоє виявилися Медведчуками, тому що, ну, хто не знає, може там, то в батька Віктора батько Віктора Медведчука був ще тим колабораціоністом. Він і німцям помагав нацистам. Там уже тягнеться вже поколіннями. І цей. І от вони виявилися якраз такими людьми. Тому, власне, і тоді була взята оця елінізована грецька назва Росії для того, щоб, власне, приборкати і взяти собі оці все історичну спадщину, яка була від Русі. І от вони це все оформили якраз в 1721 році. Це якраз після того, як Росія виграла от північну війну в Швеції і стала от домінувати в Європі, бо до того це було Московське князівство. І болота. Всім було насрать на них. Вони от вперше виграли, так, після, в тому числі, Полтавської битви 10 років до того. І от вийшла така штука. Тому вони абсолютно не руські. І взагалі, давайте, от, бо ми дуже часто їх називаємо орки, ще там якісь. Блін, давайте їх називати, щоб історія цього не забула. Знаєте, це як, знову ж таки, перенесення акцентів. Що це якісь там орки проти нас воюють? Ні, проти нас воюють росіяни, руски. До речі, класна історія про Марію Овсянникову, яка... типу, приїхала в Україну, зразу стався вибух, типу, де СБУ, чому її не взяли, і вона зразу вийшла з твітом чи з Фейсбуком, в якому повністю відмовилася від всього, що було до того. Вона сказала, що, во-первых, да, русські несуть колективну відповідальність, щось там, во-вторых, і по-третє, вона написала, що вона не росіянка, а українка, і в неї прізвище її сімейний Ткачук. Це взагалі прекрасна історія для всіх русаків. І такі, так я, ну, я українець, а українка, це ж ми взагалі тут ні до чого. Дуже зручно, так. Я чекаю TikTok, коли Марія Овсянникова запише відео. В чому моя суперсила? Я українка. І доброго вечора, ми з України. Нікуди, бо я в Україні, бо я вдома. А я не зовсім розумію, чому її мали, типу,
ну, заборонити в'їзд. Я так розумію, що в неї ніяке діло на неї не було відкрито. Але це можна було зробити, тому що вона роками працювала на Пропагандистському першому каналі. Ну, це можна було зробити вже давним-давно, да. Я просто не поняв, чому це досі не було зроблено. Але іменно сам в'їзд, чому її мали заборонити, якщо на неї не було відкрите діло. Тобто треба було ще раніше це все зробити, щоб вона навіть, типу, наперед знала, що ніхер ссувати. Ну, це взагалі цікава історія, ніхер як шастить. Люди з російським паспортом, в принципі, заїжджають, потрапляють. Можуть зараз заїжджати, та тут уже питання. А ти що, ти пропонуєш перейменувати Росію в Московію і перейменувати їх в московитів? Гарно? Ну, спочатку треба з площею Степана Яборського розібратися. От мені просто цікаво, от люди, які пишуть «Руський», вони коли ходять у Львові по вулиці «Руський», їм не дивно? Вони не ходять на мітинги, не кажуть да, «Садовий, чому вулиця Руська?» Що це таке? Поки наші чоловіки... Садовий називає вулицю Руську, хоча да. Вона була такою від самого початку. Ну, хто, до речі, не знає, може комусь цікаво, у Львові, коли вулиці не так розташовані, там у нас різні вулиці староєврейська, сербська, руська, тобто от вони розташовані так, і там відповідні національності і жили. Тобто на руській жили русини, тобто українці завжди переважно. Ну і руська трійця не росіяни, якщо що. Маленький лікбез. А такий хвилина лікбезу, так. Дякуємо, що були з нами. Патреон, карта для допомоги 80-й бригаді, все внизу в описі. Скоро будемо. Пам'ятайте, що ваша русофобія недостатня. Як і наша. Слава як і наша, ІСУ, да. І слава ЗСУ. І слава ДШВ. І слава ДШВ.